по-русски. I'm from Ukraine. Хоть за меня замуж. Не, вы так не шутите. Я ж тоже можу. Не пошутить. Дякую за підписку, я не шуткую. Привіт. Привіт з Бразилії. Полайкайте ефір, 18 блін, чого так тіпто піднімається? Тупа, тут ще. Це тупа. Треба вже 25к підписників. Там ще трошечки, там сотка залишилась. Вже прокинули, вже 8 година ранку, куди спати. Сонячно. Барышня. Лампа тося. Привіт, красота. Привіт. Катя мене звати. Дякую вам за підписки. Добре, гарно. Дякую тобі, дякую, що прийшов. Дякую тобі за підтримку. Довго. Доброго ранку, просто довго. Ранку, thank you, зрозу. Дякую за твій ранок. Дякую тобі, ранку. Сама не хоче, а каже, що ніхто не бере. Ні, ну знаєте, це так. Хоть за мене заміж. Я тут не раз не... Привіт з Баку. Привіт, привіт. На 80-му вже місці. Ано, one second. Я подивлюсь щось. Давайте за всіх по очереді вийду. Кому Стас? Ми б'ємо. Хай, хай. Thank you for following me. Hablas español? No. Я тебя буду. Прикольно. Thank you for following me, guys. Bonjour. Tap to screen, please. Дякую за лайк. Щоб задань більше... Все одно спіть. Щоб задань, ну я не знаю, будь... Знаєте, коли просинаєшся в 7 утра, о 7 ранку, тебе такий особий якийсь вайб. Ну ти просто ходиш, ти дуже багато всього співаєш зробити. Ну типа, я люблю просинатися в 7 утра. Ти так просинаєшся, ну, мову повно всього співаєш, і це класно. Thank you for the rose. Хто там до нас гостьовий хоче?
Добрий ранок. Я рано просыпаюсь, когда на работу. Я завжди так просыпаюсь. Все, мне надо не ранок, надо стоять куда-то. Ну, лайки будут разлятся швиденько. Tap to screen. Знаєте, TikTok запустив челлендж, що треба 10 тисяч людей в команді. І я сижу вже від того, скільки там пройшло часу, коли воно з'явилося? Місяці три вже. І я сижу вже не за місяці три, 230 людей. Що мені робити? Справа добре, дякую вас, як справа. Куди ти? Я спросив цього.